О, Генрі, роки життя 1862-1910. Творчість американського письменника О. Генрі перегукується з художньою спадщиною його сучасника Чехова. Так само, як Чехов, цей автор був майстром стислих історій, так само, як Чехов мав неабияке почуття гумору. Щоправда, сміх у книжках О. Генрі спрямований не на викриття людських вад, як у російського митця. Він ніби чарівне скло, крізь яке в буденності можна побачити романтику, а в життєвих труднощах – кумедні непорозуміння. Та й сюжети творів О. Генрі відрізняються від чеховських. Розвиток подій у них напруженіший, а фінал несподіваний і зазвичай щасливий. На одну з таких історій скидалося й життя самого О. Генрі. Вільям Сідні Портер, так насправді звали письменника, народився 11 вересня 1862 року в американському містечку Грінсборо. Батько його був лікарем, мати померла рано, тому вихованням хлопчика опікувалася її сестра. Після закінчення школи Вільям працював в аптеці свого дядька, улюбленому місці зібрань місцевих жартівників. Згодом необхідність поліпшити здоров'я змусила його переїхати до Техасу на ранчо друзів. А за 2 роки Портер оселився в столиці штату місті Остіні. Він улаштувався на роботу в невеличкому банку, побрався з коханою дівчиною і взявся видавати гумористичний тижневик. Майбутній письменник мав усе, про що мріяв, однак щастя тривало недовго. Неприємності почалися того дня, коли в банку виявили суттєву недостачу. Підозра впала на касира Портера. Грошей він не брав, але довести цього не міг, тож поспіхом залишив місто, не розраховуючи на справедливість слідства. Щоб заплутати сліди, Портер часто змінював місце проживання, ховався під чужими іменами і зрештою виїхав за кордон. А невдовзі його наздогнала звістка про тяжку хворобу дружини. Незваживши на небезпеку, Портер повернувся до Остіна, де відразу після похорону був заарештований і засуджений до 5 років ув'язнення. Той період міг стати найтяжчим у його житті, проте саме на цьому віражі доля несподівано усміхнулася, і касир невдаха Портер став успішним письменником О. Генрі. Цікаві подробиці. Такому перетворенню мимохідь посприяло керівництво в'язниці, призначивши Портера наглядати за тюремною аптекою. Відтак у нього з'явилися і вільний час, і можливість усамітнюватися. А на ідею взятися за перо колишнього касира наштовхнуло бажання потішити свою маленьку донечку з нагоди Різдва. Не маючи грошей навіть на скромний сувенір, Портер вирішив заробити письменством. Спроба виявилась вдалою. Його різдвяне оповідання надрукували у святковому числі журналу «Маклюрс», і дівчинка знайшла в панчосі чудовий подарунок від Санта-Клауса, придбаний на батьків гонорар. Свої наступні твори Портер підписував псевдонімом О. Генрі. І з кожною публікацією це ім'я привертало до себе дедалі більшу увагу. Публіка жадала хоч щось дізнатися про таємничого автора, який навіть рукописи до редакцій передавав через третіх осіб. Та чи ж могло комусь спасти на думку, що вподобані читачами твори написано за ґратами? Утім, і після дострокового звільнення О. Генрі прагнув жити непомітно й усамітнено. Він не мав бажання розповідати про себе, оприлюднювати свої портрети, спілкуватися з журналістами. Літературна кухня. Письменницьку популярність О. Генрі пояснити неважко. По-перше, його твори оповідають про звичайних людей – таких само, як ті, кому ці твори адресовано. По-друге, кожна історія американського автора підтримує віру в щасливий випадок і прихильність долі.
Утім, була ще одна суто технічна причина успіху. Письменник розробив особливу схему побудови сюжету, що допомагала постійно збільшувати напруження читацького інтересу. Так, для творів О. Генрі характерні захопливі інтрига, чітко продумана композиція та несподіваний фінал. Розв'язка нерідко складається з двох фіналів, перший з яких є хибним. Зрештою, письменник зазвичай працював у жанрі новелли, і це був вдалий вибір. Літературознавча довідка. Новелла – невеликий за обсягом твір прозовий, у якому йдеться про незвичайну пригоду. Новелла схожа на оповідання, але відрізняється від нього напруженим сюжетом, для якого характерний стрімкий розвиток і несподіваний фінал. У новелістичному жанрі виділяють такі різновиди, як соціально-психологічна, детективна, гумористична, філософська новелла тощо. О. Генрі написав 287 новел. Часто вони нагадують світлі казки, але безперечно містять і реалістичні елементи. Випадковість, яку зазвичай вводить у свої сюжети письменник, допомагає розкрити зовсім невипадкові риси людського характеру, показати саму сутність людини. Герої О. Генрі – пересічні клерки й кур'єри, продавці й секретарки, невизнані поети й художники, офіціанти й волоцюги. Проте в кожному з них митець знаходить світильник душі, що випромінює любов. Саме це й надає на перший погляд розважальним напівказковим новелам О. Генрі щемливого гуманістичного звучання.